Книга у єдиному екземплярі, яка розкрита відразу на всіх сторінках. Так характеризують виставку «Ілюзія поезії», що відкрилась у музеї літературне Придніпров'я, її автори. Поет Максим Бородін та куратор виставки Світлана Мартинова задумали представити у вигляді експонатів аркуші друкованих текстів. Що з цього вийшло? Дивіться у наступному сюжеті. Другий поверх літературного музею якнайкраще підходить до нового незвичайного проєкту. Автор виставкових творів Максим Бородін навіть попросив директора більше не намагатися ремонтувати це приміщення, бо тут дуже подобається збиратися людям з багатою уявою – поетам і художникам. Попробувати змінити пространство, тому що тут такі зали. Ну, вони щось додають, але щось убирають. Все вдалося. Все, а що там скривати? Опинитися всередині книги. Ось до якого ефекту прагнули експериментатори. Маючи під рукою твори поета Бородіна, це було легко втілити. Друковані верлібри абсолютно природньо, ніби самі собою, розташувалися по стінах, впали на стільці і підлогу і навіть зачепилися на стелі. Будь-який індивідум, він якраз і вписаний всередину тексту. А в даному випадку це наш автор Максим Бородін. Один із найпомітніших представників того літературного покоління, яке критики називають поколінням нульових або поколінням двотисячних. Його знають далеко за межами України, бо він перекладався і друкувався різними мовами. І він цікавий ще тим, що його не можна віднести до якогось одного літературного напрямку. Дуже цікава творчість. Там багато іронії, інколи навіть сарказм. Вона така різнопланова. Скажу чесно, навіть є деякі вірші, які мені не зрозумілі. Вірші з використанням математичних систем координат і інтегралів. Візуальна поезія – це фішка Максима Бородіна, поета і математика. Автор розраховує не просто на читача, а на співбесідника – уявного чи реального. Невже не цікаво розрахувати площину сну, чи за допомогою даних координат вивести фігуру осені? І це теж виходять поетичні тексти, наполягає автор. Так само, як пісні, що виконують його друзі-музиканти з гурту «Тахінокосус». Загадкова назва – знов текст з двох слів. Вони майже звичайні. Ну, ми всі халву любимо. А «косус» – це слово оттуда. Возможно, каждый воспринимает что-то так, как он умеет, может, да? То есть вам это напомнило горловое пение, мне это напомнило, например, полет тарелки фаянсовой где-то за 5 минут до рассвета. И негайно проиллюстрував свою заяву песнею. Все у творчості взаємопов'язане, як у системі координат. Вірш пишеться на папері відповідно до заданих умов. Вони ж з'являються за законом життя, каже поет. Урешті-решт завжди існує вибір, що оспівувати, читати та перечитувати. А я їх завжди доставала з неба, зі всіми маленькими, великими птицями, із дождєвими облаками. Ми чесно ділили наш двор, 3 маленьких Будди. Ілюзія поезії Максима Бородіна не зникне з цих залів до 20 квітня. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.